Мої вітання до вашої уваги. Вже готовий випуск новин «Час». Про що хочуть розказати сьогодні мої колеги? Дивіться коротко далі. Планують побудувати литовище, аеропорт у Павшині. Новий супермаркет – урочисте відкриття. Хуський напівмарафон – святковий забіг. Фестиваль вина – угочанська лоза. Благодійний бал – допомога онкохворим дітям. Спочатку проведення операції об'єднаних сил було знайдено 19 тисяч вибухонебезпечних предметів. Тільки за останній тиждень піротехніками було знешкоджено 74 з них. Про це в понеділок 13 травня повідомляє штаб операції об'єднаних сил. Зазначається, що піротехніки обстежили понад 64 гектари території, де й знайшли вибухівку. Також рятувальники допомагали місцевим жителям відновити їхні будинки, які були пошкоджені в результаті артилерійських обстрілів. У Мар'їнці та Красногорівці відновили 10 будинків. Крім того, було забезпечено функціонування пунктів надання допомоги населенню, які розміщені в межах пунктів в'їзду-виїзду на території Донецької та Луганської областей. Там рятувальники також надавали психологічну та медичну допомогу людям. На пленарному засіданні 15-ї сесії облради депутати розглянуть проєкт рішення про звернення Закарпатської обласної ради щодо необхідності перегляду окремих вимог порядку надання спеціальних дозволів на користування надрами та скерують його до Кабінету міністрів України, Державної служби геології та надр України. Поки що права обласних рад в частині повного всебічного об'єктивного розгляду питання надання погодження видачі дозволів на користування ділянками надр з метою геологічного вивчення та інших причин обмежені державними постановами, повідомляють у прес-службі облради. Реалізація профільної програми у 2018 році дала можливість стабілізувати епідемічну ситуацію з туберкульозу в області. Профільна депутатська комісія обласної ради у ході підготовки до 15-ї сесії розгляне проєкт рішення про хід виконання обласної цільової соціальної програми протидії захворювання на туберкульоз на 2017-2021 роки у 2018 році. Замовник та відповідальний виконавець програми – Департамент охорони здоров'я облдержадміністрації. Вакцина від кору стала безоплатною для всіх. Міністерство охорони здоров'я скасувало вікові обмеження на безоплатну вакцинацію від кору. Тепер щепитися вакциною КПК від кору, паротиту та краснухи за рахунок держбюджету можуть дорослі будь-якого віку та за потреби немовлята до 6 місяців, пишуть на сайті МОЗ. Відповідні зміни вже набули чинності, але безкоштовні препарати для вікових груп, яким раніше доводилося купувати, стануть доступні лише з літа. Досі безоплатно вакцинуватися проти кору з дорослих могли лише люди до 30 років, що контактували з хворими, і люди з груп професійного ризику – медики, освітяни, військові та студенти. У Верховній Раді зареєстрували законопроект, який включає в себе досить серйозні зміни для водіїв комерційного автотранспорту. Наприклад, заплановано повернення обов'язкового техогляду, який був скасований раніше. Також збільшать штраф за відмову перевезення пільгового пасажира. Крім того, водіїв почнуть штрафувати за зайвий час, проведений за кермом комерційних автобусів. Контроль буде здійснюватися тахографами. Сума штрафу залежить від часу, проведеного за кермом. Плюс до того, перевізників хочуть в обов'язковому порядку змусити встановити обмежувач швидкості. Однак все це станеться тільки в тому випадку, якщо парламентарії схвалять даний законопроект. Міністерство інфраструктури продовжує наполегливо і поступово відновлювати роботу регіональних литовищ. Про це заявляють у самому міністерстві. Днями міністр Володимир Омелян запропонував побудувати аеропорт на Закарпатті – один з варіантів, що розглядають литовище у Павшині Мукачівського району. За словами міністра, аеропорт в Ужгороді не вирішує проблему з авіасполученням у цьому регіоні в повному обсязі. Для побудови нового литовища планують виділити кошти у розмірі 2-3 мільярдів гривень з держбюджету. Як відреагували на цю новину жителі села Павшино, дізнавалися наші кореспонденти. Звістку про можливість будування аеропорту поблизу Мукачева жителі села Павшино сприйняли досить позитивно, адже вважають, що це дає великі можливості для розвитку їхнього села, на території якого вже знаходиться колишнє литовище. Навіть дуже добре. Все, що робиться для людини, на благо людини, то й добре. То було б на благо людини, мені здається. Я рахую так. Так то ж людям розвиток дає жити трошки. Я рахую так. І я вже тут думав, чим залітати в Ужгороді на чужу країну і платити гроші, ті гроші можна тут вложити.
То моя думка. Ну, якщо його використати в правильних цілях, чому ні? Дуже добре. Це ж велика територія, яка дарма пустує, може пропадати. Для чого? Якщо в неї вкладати правильно кошти, правильно, як то кажуть, русло, тоді все буде. Коли розвиток іде, інфраструктура – це бомба. І гроші, і все. Да, було добре. Можливо, вже і водопровідку зробили. Все, що потрібно. В минулому на території села був розташований Мукачівський військовий аеродром. Дехто з місцевих навіть шкодує, що тепер його немає, а величезна територія простоює і заростає чагарниками. Аеропорт, я скільки себе пам'ятаю, був, воно б добре було, але, на жаль, його нема. Декотрі з тих, хто пам'ятає часи існування аеродрому, побоюються шуму від літаків, але не всі. Аеропорт, ну тут уже ж буде і самоліти, і все, не знаєте, які. Ми вже то пережили, не знаю, що шум, аеропорт, самоліти літають. Якщо більшість буде за, то я приєднаюся. Найби був аеродром, раніше був тут аеродром, і найби був, він мені не мішає. Та це мені не все одно, вони там літають. З моєї точки зору це доречно буде до села Повшина. Це велика інфраструктура, яка принесе в сільську раду, навіть, або в дану місцевість, навіть, гарний бюджет, навіть, для села. Додаткові кошти, навіть, на село, навіть, як беручи приклад села Солочина Свалявського району, де на території маленької сільської ради не знаходяться три санаторії, які постійно приносять гарний бюджет для села. Навіть у селі дуже багато зробилося на мешканця. І так думаю, якщо б було з цим аеропортом, то було б так і для Повшина. Багато робочих місць, додаткові магазини, додаткові торгові місця, можливо, для тих же самих людей, щоб продавали якісь речі, товари. Чи буде Закарпаття з крилами, покаже час, але можливі реальні зміни на краще мешканців Павшино вже окрилили. Нагадаємо, днями міністр інфраструктури Омелян заявив, що на Закарпатті імовірно будуватимуть аеропорт, який обійдеться державній скарбниці у 2 або 3 мільярди гривень. У селі Косино Мукачівського району на Закарпатті 43-річний чоловік облив бензином будинок, автівку та себе і підпалив, в результаті чого він отримав 80% опіків тіла. Зараз чоловік знаходиться у реанімаційному відділенні. Лікарі дають вкрай невтішні прогнози. Його 11-річна донька, яка намагалася загасити вогонь, теж отримала 10% опіків тіла. Її стан стабільний. За неофіційною інформацією, у дівчини напередодні було весілля. Звістка про самоспалення батьком після весілля своєї доньки 12 травня у селі Косино облетіла всі шпальти ЗМІ та соцмережі. Згідно з інформацією, чоловік 1976 року народження облив себе, будинок і автомобіль бензином і підпалив, в результаті чого отримав опіки 70% свого тіла, а його донька, рятуючи, отримала опіки 10% свого тіла. Наразі обставини інциденту з'ясовують правоохоронці. За викликом виїхала слідчо-оперативна група, яка встановила, що у селі Косино, перебуваючи у власному дворогосподарстві, чоловік, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, облив себе бензином, після чого за деякий час він намагався прикурити цигарку і відповідно від цього спалахнув. Потушити чоловіка намагалася його донька. 2003 року народження. Справу кваліфіковано за статтею 128 Кримінального кодексу України. Це є необережне, тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження. Слідчі дії у справі тривають, встановлюються обставини даної події. Постраждалі внаслідок цього інциденту госпіталізовані. Стан дівчини стабільний, її життю нічого не загрожує. Проте за життя чоловіка наразі медики борються. І прогнози, на жаль, невтішні. Закарпатські поліцейські попередили спробу торгівлі людьми. На переході КПП «Малі Селманці» затримали громадян України та двох громадян Словаччини. Українці за допомогою іноземців намагалися переправити в країни Євросоюзу для сексуальної експлуатації двох громадянок, мешканок Закарпатської області. На даний час проводяться слідчі дії і вирішується питання про затримання фігурантів у порядку статті 208 КПК України. У діях затриманих вбачають ознаки кримінального правопорушення Кримінального кодексу України.
Контрабандний тютюн виявили під час спільного з митниками огляду легкового автомобіля марки Toyota угорської реєстрації пункті пропуску Тиса. Оглядаючи транспортний засіб, яким на виїзд в Україну прямував 38-річний житель Закарпаття, правоохоронці помітили зміни у конструктивних особливостях автомобіля. Його скерували на поглиблений огляд, під час якого між салоном та моторним відсіком знайшли тайник. У встановленому законодавством порядку легковий автомобіль та виявлені у ньому сигарети було вилучено компетентними органами. Президент України Петро Порошенко нагородив 616 українок та присвоїв їм почесне звання «Мати героїня», повідомляє прес-служба глави держави. Найбільше жінок, які отримали нагороду, у Рівненській області – 137. У Волинській області нагородою відзначено 76 жінок, у Закарпатській – 49. Державною нагородою «Мати героїня» щорічно відзначаються матері, які народили та виховали до 8-річного віку 5 і більше дітей, а також жінки, які виховують прийомних дітей. Нагадаємо, що в 2018 році почесне звання «Мати героїні» отримала 1051 мати. Нагадаю, другу неділю травня українці традиційно відзначають День матері. Цього року свято припало на 12 травня. У місті Тячів днями відкрили ще один супермаркет «Альма». Широкий асортимент продукції, помірні ціни, високий рівень обслуговування та постійні знижки і акції вже чекають на покупців. Були на відкритті мої колеги, тож далі більше. У Тячеві відкрили ще один супермаркет «Алма». Торгова площа магазину – 394 квадратних метри. Супермаркет працює щоденно. У будні з 8 по 22.00, у вихідні з 8 до 20. Це наш другий супермаркет, який відкрився в Тячеві, набагато більше першого. В нашому супермаркеті можете придбати від свіжої випічки, власної випічки, кондитерських виробів, м'ясної, великий асортимент молочки, овочі, фрукти. У день відкриття на покупців чекали різноманітні акції, безліч знижок та навіть дегустація м'яса. Кожен, хто здійснив покупку у супермаркеті хоча б на 1 гривню, у подарунок цього дня отримував запашну безкоштовну каву. Сьогодні діють акції при покупці від 500 гривень. Від нас дістанете в подарунок пляшку хорошого шампанського «Фрателі». Також діткам роздаються безкоштовно морожену. Шарики з нашим логотипом, також у нас діють певні знижки. У супермаркеті «Алма» представлений широкий асортимент м'ясних виробів, риби, молочної продукції, свіжа випічка, овочі та фрукти. Дуже подобається, що є великий асортимент і вибір ковбасних виробів різних. І дійсно, є різні види ковбас, і м'ясні вироби, і риби дуже багато. Це дуже добре, що відкривається такий хороший маркет. І що буде завжди свіжий хліб, це теж дуже добре. Хороший. Нормальні, ціни нормальні, продукти свіжі, що нормально. Саме тут покупці можуть придбати не лише продукти, а й все необхідне для дому та школи. Також у супермаркеті великий вибір дитячого харчування та навіть харчування для домашніх улюбленців. Думаю, супермаркет дуже добре, тому що все знаходиться в одному місці. Не треба бігати з одного магазина в інший, котрі щось потрібно. Мені подобається. Щодо цінової політики, то, як кажуть самі покупці, ціни подекуди навіть нижчі за ринкові. Ціна найменша, як у центрі у нас. У нас на ринку є 15 гривень капуста, а той 9 гривень. Дає різниця на 6 гривень. Саме у супермаркеті «Алма» завжди дбають про своїх покупців. Обіцяють підтримувати високий рівень обслуговування та радувати клієнтів якісною продукцією і доступними цінами. 80% у нас дешевше, ніж на ринку і ближайших конкурентів. Ми якби слідкуємо за цінами і стараємося, щоб були нижчі, ніж наших конкурентів. У Хусті відбувся довгоочікуваний забіг, до якого готувалися більше півроку, а виношували ідею цілих 2 роки. Саме завдяки спільним зусиллям всіх небайдужих до здорового способу життя і вдалося втілити цю ідею. Так, перший травневий хуський напівмарафон, який цілком можна назвати міжнародним, бо Польща долучилася до України, у змаганнях зібрав близько 300 учасників різного віку і майже 100 малюків. Подробиці вже за мить. Перший в історії Хуста відбувся напівмарафон. Це заповітний забіг, до якого готувалися більше півроку, а виношували ідею цілих 2 роки. Травневий Хуст хафмарафон зібрав близько 300 учасників різного віку з різних куточків країни і майже 100 місцевих малюків. І його цілком можна назвати міжнародним, адже Польща долучилася до України у змаганнях. До слова, вік напівмарафонців від 13 до 60+.
У нас було приблизно 8-9 областей, дуже багато людей з Львова приїхало, з Ужгорода, з Мукачева, з Тернополя. Ціль нашого сьогоднішнього заходу було залучення людей, дітей, молоді і не тільки до здорового та активного способу життя. Саме завдяки спільним зусиллям всіх небайдужих до здорового способу життя вдалося втілити заповітне і організувати насправді грандіозне спортивне дійство. Тим самим зробити місто і його жителям гарний подарунок на день народження. Адже 12 травня, коли відбувся забіг, Хусту виповнилося 929 років. Дуже радує, що і наша місцева влада, і обласна долучилися до цього заходу. І Валерій Лунченко, і Мирослав Білецький, і наш мер Володимир Павлович, і колектив з міської ради. Дуже радує, що вони підтримують і показують цей приклад. Дякую всім хустянам і волонтерам. Громадянська організація «Велооб'єднання», «Фойта», «Пластуни». Я, напевно, всіх не згадаю, але всім дуже дякую за те, що долучилися, адже організація такого заходу тут всі важливі, тому це все заслуга всіх нас, нашої команди, те, що ви бачите тут, це все завдяки вам. Перед самісіньким стартом, після розминки, у одних із головних організаторів заходу, які стали його учасниками, М-студіо поцікавилося, що відчувають вони перед тим, як бігти свою обрану дистанцію. Чудові емоції, не знаю, наскільки вистачить мого здоров'я для того, щоб подолати всю дистанцію. Це ми вперше проводимо такого плану захід в нашому місті. Я переконаний, що це буде традиційний захід, але бачите, яка зацікавленість до такого заходу. Скільки хустяни, не тільки хустяна, а приїхали з інших міст, зі всієї області. Це дуже чудово, дуже круто. Я переконаний, що це свято сьогодні вдалося. Дай Бог всім здоров'я, витримки, щоб подолати всю дистанцію, весь напівмарафон. Дуже позитивні емоції переповнюють. Дійсно, хороша така подія. Не думав, що така атмосфера. Вже коли почали розминку, всім рекомендую. І хочу сказати, що всі учасники, незалежно від того, хто як добіжить до фінішу, вже переможці. Коли ти біжиш плече в плече з своїм партнером або із просто учасником забігу, ти відчуваєш дійсно таку велику команду. Я рахую, що це надзвичайно потрібно, особливо зараз в Україні. Тож напівмарафон без перебільшень об'єднав сильних духом та витривалих людей. Маршрут протяжністю у понад 21 кілометр став знаковим, адже дав можливість учасникам забігу побачити найвідоміші визначні місця міста. Таким чином, спочатку вони бігли вулицями міста, а далі долали дистанцію по об'їзній. На місцях привалу учасники могли випити води і відпочити. Без музичного супроводу теж не обійшлося. На одній з таких баз релаксу наша знімальна група зустріла ще одного напівмарафонця – Хуського міського голову. Ні, це ми продовжуємо зараз, але я стартував першим. Ми пробігли першу і другу частину кроса. Я думаю, мені достатньо цього. Але мені дуже приємно, що дуже багато людей прийняло сьогодні участь у марафоні. Як кажуть, в здоровому тілі – здоровий дух. Тому, я думаю, ми започаткували надзвичайно хорошу справу. Ми її будемо продовжати, будемо запрошувати до цих заходів багатьох наших хустян, наших містян, гостей, туристів, всіх, хто полюбляє спорт. Я закликаю всіх займатися спортом, адже я раненько також приймаю участь у спортивних змаганнях. Кожен день 3-5 кілометрів я пробігаю, і це мені дає наснаги для роботи, для розбудови разом з Валерієм Дмитровичем Лунченком, розбудови нашого міста. Власне, Володимир Кащук, хоч і не подолав усі заповітні 21 кілометр і майже 100 метрів, але також долучився особисто і таки має 10 кілометрів забігу на своєму рахунку. Нардеп Валерій Лунченко без фізичної підготовки подолав таку ж дистанцію, а обласний депутат Мирослав Білецький у їх трійці, теж не тренувавшись, став лідером та пробіг усі 15 кілометрів. Напівмарафон – це основна дистанція. Також люди, які не могли подолати напівмарафон або не хотіли, вони бігли естафету. Естафети були для 4 осіб по 5-250 метрів і по 10,5 кілометрів. У нас було приблизно 20 команд на естафеті одного і другого виду і десь до 170 учасників на напівмарафоні. До прикладу, ужгородка Даніела отримала бігову перемогу в естафеті.
Я бігла естафету 4-5 кілометрів, я була завершаючий етап. В минулому році я у Будапешті бігла 3 кілометри, зайняла 8, здається, місце, наскільки пам'ятаю. Кожен учасник, коли фінішував, незалежно від результатів, отримав медалі та заохочувальні подарунки. А переможців і призерів у різних вікових категоріях нагороджували ще й окремо. Абсолютною переможницею на півмарафону серед жінок стала Олеся Дідоводюк, яка пробігла 21 кілометр за 1 годину 25 хвилин. На другому місці Мирослава Беца, яка впоралася з дистанцією за 1 годину 40 хвилин. Настільки все емоційно, насичено, погода нам, слава Богу, порадувала. Срібна призерка, як і бронзова, брала участь у багатьох подібних заходах і відповідна на рахунку численні перемоги. До слова, третє місце посіла 63-річна Ольга Стадник, і її результат – 1 година 42 хвилини. Почала бігати після, як пішла на пенсію, 55 років мені було. Я є чемпіонка, абсолютна чемпіонка з двочасового бігу. І рекорд траси встановила в минулому році в Вінниці, і рекорд свій. Я чемпіонка світу по скандинавській ходьбі на 21 кілометр. Серед чоловіків першим прибіг Дмитро Дедоводюк. Його час – 1 година і 8 хвилин. Другим став Сергій Расчубкін, який всього на 1 хвилину прибіг пізніше. На третьому місці з результатом 1 година 16 хвилин – Андрій Ткачук. Щодо дитячих бігових змагань, то їх вік від 1 і до 10 років. Тут переможених не було і всі без винятку отримали нагороди. До речі, усіх учасників Хуст-Хаф-марафон частували й традиційною закарпатською стравою – бохрачем. Старалися, щоб учасники були ситі після такої витраченої енергії, тож ми бограч приготували за традиційними рецептами із, ну, не знаю, чи сказати, чи не сказати, із свіженького м'яса. Ось так. Смачно. Думаю, хватить на всіх сьогодні. Будь ласка, забирайте. У Мукачеві розшукують чоловіка, який вийшов з дому і не повернувся. Така інформація з'явилася в соцмережі Facebook. Чоловіка, якого ви бачите на фото, звати Геннадій Первонінський, 1947 року народження. Вийшов з дому 11.05, о 14.30, без грошей і документів. Ймовірно, його бачили 11.05 біля 7 години вечора в парку в районі поліклініки та 12.05 біля обіду на кладовищі Матросова. Прохання звертатися з будь-якою інформацію про місцезнаходження за телефоном, який ви бачите на вашому телеекрані. У Мукачеві відбувся перший благодійний бал на підтримку онкохворих дітей Закарпаття. Організатори до цього концерту готувалися досить довго, аби глядачам було на що подивитися, учасникам що показати. Результат – підтвердження вислову «Світ не без добрих людей». Волонтерам на лікування онкохворих дітей вдалося зібрати більше 200 тисяч гривень. Деталі у сюжеті. Благословляємо і всі ті добрі наміри, які волонтерська спільнота організовує для підтримки онкохворих діточок. Насичена програма, чимало гостей та справжні емоції. Перший благодійний бал на підтримку онкохворих дітей Закарпаття пройшов на високому рівні. В концерті взяли участь відомі закарпатці та зовсім юні таланти. Дуже задоволена, що всі постаралися, всі учасники. Мене дуже зворушило. Але саме найбільше мене зворушило чинодійський дитбудинок. Як вони постаралися, як вони, ну, прям прослізило. І у них, напевно, найкращий танець був. І зворушує те, що діти, які знедолені і позбавлені батьківського піклування, знають, що таке допомогти іншому. Маленька Лера – вихованка чинодіївського будинку-інтернат. Дівчинка каже, допомагати потрібно. Ми сьогодні приготували баль для того, щоб
для онкохворих діточок приготувати цей вальс. Ми танцювали вальс з квітів. Це важливо для того, щоб вони виздоровіли і все життя йшло вперед. На перший благодійний бал завітало чимало глядачів. Зала переповнена, а це свідчить про те, що люди готові прийти на допомогу. Чим більше людей, котрі могли би допомогти, прийшли на такі мероприятия, да? Щоб могли допомогти, тому що це саме менше, що ми можемо зробити. Я підтримую волонтерів, завжди я сама не являюся волонтером, але завжди їх підтримую. Це дуже важка і потрібна справа. Шкода, що нам треба всім світом збирати людям на лікування. І чим більше людей буде долучатися, тим легше буде хворим подолати свою хворобу. А подолати цю хворобу можливо. На сцену цього вечора вийшла Ніколета. Їй вдалося в свій час дати відсіч страшній недузі. Сьогодні ж для неї підготували подарунок. Пелюшка. І вона все-все мечтала. Красиве таке плаття, як мала Золушка. І тепер їй добра фея подарила таке плаття. Он їй подарить зараз. Її мечту. Дорогі друзі, у нас сьогодні справжній чарівний бал. Скажи, що ти прийшла. Це просто моя мрія. Організатори продумали усе до дрібниці, тому поки батьки дивилися концерт, їхні діти мали не менш насичену програму. Я підняв питання, що щоб спокійно проводився захід, щоб діти не втомлювалися від тої насиченості, яка лунає на сцені, запропонував зробити їм дитячу кімнатку, де будуть працювати аніматори. Ну, в основному я проявив сам ініціативу бути в центрі уваги, але завдячуючи хорошим також волонтерам нашим, я так імпровізовано зробив програму, адже в мене педагогічна освіта і маю вже неабиякий досвід. І знаю вже світ дитячий, світ, що вони бажають, про що вони мріють. Мені сподобалось. У мене є кубка з медалями. А для тих, хто любить вироби ручної роботи та радо допомагає іншим, на вулиці облаштували палатку з хендмейдом. У нас тут представлена ярмарка хендмейду, є різні вироби, починаючи від іграшок, закінчуючи різними прикрасами, книгами. Підходять, багато людей підходить з дітками, купують їм різні іграшки, смаколики різні. Майже 3 години насиченої концертної програми, і оцей момент настав. Світлана Дворніченко оголошує, яку ж суму вдалося зібрати для лікування онкохворих дітей. 201 тисяча 112 гривень. $62 і 62 євро. Величезне всім Україні. Це значна сума, яка може допомогти в лікуванні онкохворих дітей. Ми дуже сподіваємося, що кошти підуть тільки на 100% гарний результат лікування. А для того, щоб покращити технічне оснащення в онковідділенні обласної дитячої лікарні, під час концерту збирали підписи для звернення з цим питанням до депутатів облради. Таке свято доброти та підтримки в Мукачеві планують зробити традиційним. Добро є в кожному з нас, переконані організатори благодійної акції. У Виноградові відбувся масштабний фестиваль вина «Угочанська лоза». Традиційно кращі винороби області, а також з Івано-Франківщини та за кордону представили свої сорти напою. Також кожен зміг поласувати і придбати інші наїдки. На фестивалі були і наші журналісти, тож усі подробиці в сюжеті. Воно називається «Івший Олівер», такий сорт, він венгерський. Він полусладкий, напівсолодкий, дуже вкусний, дуже ароматний. Може, тому саме цей сорт неодноразово виборював перше місце на фестивалі. Воно також гордість винороба. Мускатне, делікатесне, родзинка з-поміж європейських вин, сухих та напівсолодких. Ми його робимо так, як і другі вина, але його просто дуже мало. Уже 14-та угочанська лоза зібрала виноробів із Закарпаття, Івано-Франківщини та Угорщини. Кожен пропонує гостям фесту свої кращі сорти. Цей рік ось така смородина у нас медова получилася непогана. Сахароза, фруктоза збродила на якийсь невеличкий вміст алкоголю. Тобто алкоголь – це не основне, а смакові властивості. Охочим скуштувати солоденького пасічники пропонують медову продукцію – мед, пилок, пряники. А особливо вибагливим – медовуха з найвищої пасіки на Яблунецькому перевалі. Питний мед, то є натуральна медовуха, вона у нас тут.
яка не містить в собі ні горілки, ні спирту. Робиться методом бродіння без дріжджів. Ну, так як в вашій стороні всі винороби, це свого роду є медове вино. Вистачає на фестивалі і відвідувачів. Ніхто не проходить повз продукції. Куштують, придивляються та купують. Натуральний продукт овечого та коров'ячого молока може бути мішаний, може бути суто овечий. Ось такий з базиліком іде, з приправою базилік. Тут іде базилік і солодкий перець. Тут суміш всіх приправ, як прованські трави. Є такі копчені на диму, на бухових дровах, а є просто класичні. Куштуємо таке сири, атмосфера хороша, погода хороша, взагалі все супер. Ну, пробую сири, дуже вкусно. Для Закарпаття виноробство – це справжній культ, який передається від батька до сина з покоління в покоління. І обласна державна адміністрація, і обласна рада роблять все для того, щоб Закарпаття стало виноробною столицею України. Перед офіційним відкриттям фестивалю вулицями міста пройшла славнозвісна театралізована хода. Попереду йде найкращий винороб краю. Ми приїхали із Неветламфолівської дитячої школи мистецтв. Нас предлагали на цей фестиваль. Наші діти будуть на великому сцені виступати. Усього на Логочанській лозі представлено понад 150 домашніх вин. Але водночас гості мають можливість ознайомитися із традиціями, звичаями та культурою регіону. 13-й футзальний турнір на честь річниці створення дитячої юнацької християнської футбольної школи «Синай» завершився цими вихідними. На офіційному закритті для дітей влаштували справжнє свято із танцями, конкурсами та призами. Була на заході і наша знімальна група, тож більше вже у наступному сюжеті. Вихідними завершився футзальний турнір на честь 13-ї річниці створення дитячої юнацької християнської футбольної школи «Синай». Змагання щорічні, та саме ці відрізняються деякими нововведеннями. Цього року вирішили зменшити кількість учасників. Всього-навсього 8 команд участвують у цьому турнірі. 4 команди по 2009 року народження і 4 команди по 2010 року народження. Загалом на турнірі грали 8 команд, які представляють 5 футбольних клубів із Іршавського, Хустського та Ужгородського районів та міста Мукачева. Ми з задоволенням відкликнулися на турнір. Наші діти вже 6-й рік грають на Кубок Синая, на чемпіонат футзальної школи Синай. Завжди отримують задоволення від турніру, масу позитивних емоцій. Взагалі для дітей це свято. Гарна погода, чудовий настрій. Головне, щоб діти розвивалися, показували свій футбол, що ми напрацювали на тренуванні, вони все показали. Я задоволений всією командою і взагалі організацією турніру. Турнір провівся на дуже високому рівні. Під час офіційного закриття турніру на учасників чекали розваги з аніматорами і цікаві конкурси. Юні футболісти змагалися у майстерності володіння м'ячем, спритності та швидкості. Також кожна дитина, незалежно від результату команди, отримала індивідуальну нагороду. Кращий нападник турніру по 2010 році – Джеталов Михайло, футбольна школа «Синай» Мукачево. Перше місце серед команд 2009 року народження на цих змаганнях здобула команда «Бронька», а серед команд 2010 року народження – команда «Синай». Цим турніром ми вшановуємо оцю кожну річницю свого створення. На цей раз, мені здається, по емоціональному накалу, по тій великій радості, яка присутня на обличчях дітей, батьків, гостей турніра, я думаю, що це найщасливіший турнір, який проводиться за всю історію його проведення. За високий рівень організації змагань та за увагу до учасників гості заходу та тренери висловлюють подяку організаторам. Я хочу подякувати отцю Олександру за його великий вклад, тому що наші хлопці, на жаль, не мають футбольного майданчика в середньому для тренувань. І я їх привожу 2 або 3 рази на тиждень у місто Мукачево і треную їх тут. Будьте добрі, беріть м'ячі всі! На цьому в мене поки все. Вже завтра у випуску новин дивіться про таке. Гарячі вихідні, кримінальні випадки. Сезон відкрито, перша черешня на Закарпатті. На цьому в мене все. Бажаю вам бути у курсі всіх подій. Залишайтеся з нами. Побачимось.